Скаржилися громадяни на земельні афери та нерадивих орендарів. Один із таких конфліктів громади та підприємця особисто вирішуватиме у Красилівському районі заступник голови, керівник апарату Хмельницької облдержадміністрації Лілія Бернацька, де за тиждень буде з робочою поїздкою. У перервах між дзвінками посадовець та журналісти обговорили виконання в області закону про доступ до публічної інформації. Порівняно з 2011 роком активність громадська, активність журналістська, можливо, це пов'язано все-таки з роком 2012, як роком активної фази, і в тому числі передвиборної фази, такої активної громадської свідомості. Ось, тобто цікавість до інформації, якою на сьогоднішній день володіє обласна державна адміністрація, збільшується. Це приємно, ми готові відповідати на будь-які питання. Активно впроваджується у дію і закон про корупцію. Ретельно, чітко і сплановано, так як передбачає цей закон. Ну, як він може впроваджуватись? Відповідні заходи є, працюють програми обласної ради, обласної державної адміністрації. Створено таку посаду, як консультант з питань засад запобігання та протидії корупції. Не за горами головне спортивне свято країни і приємність для тих вболівальників, хто не має змогу поїхати на стадіони. Ймовірно, що в області будуть встановлені великі екрани для перегляду матчів. Наше завдання – це максимально широко там забезпечити інформування. Тобто, якщо є можливість поставити великі екрани, ось я думаю, що тут буде нас багато бажаючих. Наших земляків, нашого успішного бізнесу для того, щоб забезпечити ці механізми, показати широко населенню. Для нас важливим є громадський порядок. Тобто ми розуміємо, що це буде активна фаза зацікавленості людей. Ми будемо всі дружно вболівати за нашу команду. Хмельниччина не залишиться осторонь Євро-2012, переконана Лілія Бернацька. Сфера туризму в області одна з кращих, тож теж готується приймати гостей країни. Олексій Єленков, Дмитро Сорокін, інформаційний випуск.